Як відшкодувати кошти Донецькій залізниці за пільговий проїзд окремих громадян у приміському сполученні? З розгляду цього питання почалося засідання постійної комісії. Близько 1,5 мільйона гривень за минулий рік має компенсувати міський бюджет залізниці за проїзд слов'янських пільговиків. Раніше на покриття цих витрат надходила субвенція з державного бюджету. Наразі ці функції покладені на міські бюджети. Льготна категорія возміщалася, коли приобретали білет на станції, наприклад, допустим, Слов'янська, независимо від того, льготчик этот житель нашого міста или любого другого города України. Возместить затрати на сьогоднішній день ми не можемо. Нет механізму учета льготної категорії именно нашого міста. Тож у міськраді поки не можуть сказати, скільки саме мешканців міста скористались правом на пільговий проїзд у залізничному транспорті, адже немає механізму обліку цієї категорії громадян. Втім, представники залізниці змогли визначити кількість таких пасажирів. Для цього порахували, скільки пільгових квитків було продано на станціях Слов'янська. По результатам роботи за 2016 рік цифри такі. Тобто по пригородному сообщенню. Это 1 036 400 гривен. То, что касается межгородского сообщения, это поезда дальнего сообщения, это 795 300 гривен. Втім, члени комісії не погоджуються з таким методом підрахунку, адже станціями Слов'янська користуються мешканці інших міст. Тож механізм обліку пільгової категорії громадян вирішили розробити і обговорити його на наступному тижні. Також члени комісії підтримали і проект рішення про відшкодування витрат на службові відрядження міського голови. Згідно цього документа, мерові відшкодують витрати на проїзд та проживання, а також добові у розмірі 30 гривень. Расходы на служебные командировки включают в себя расходы на наем жилья, расходы на проезд по месту командировки и от места командировки до места работы. До того ж, члени комісії підтримали рішення про внесення змін до програми забезпечення діяльності і розвитку регіонального ландшафтного парку «Слов'янський курорт» на 2015-2017 рік. Плануються такі заходи – впорядкування меж території парку та виготовлення охоронних знаків.